Ми з вами проживаємо у грудні місяці, а грудень місяць – це уже Різдво. Різдво разом з усім цивілізованим християнським світом вперше за цей час відновлення української державності від 90-х років ми дійшли до того, що і календар у нас тепер буде єдиний з усім християнським світом, і Різдво наше тепер буде таким, як і у всьому християнському світі. Ми не будемо чекати, поки у Московії також діждуться, так би мовити, Різдва. Ми тепер святкуємо за західною традицією 25 грудня. Як загалом змінювалися традиції святкування Різдва? Можливо, важливо дослідити і обговорити в нашій студії, розуміючи, що ми от знову на зламі традиції, знову ми будемо звикати до нового календаря, до нового перебігу подій, до нового святкування. У нашій студії друг, в буквальному сенсі слова друг, тому що це пані Ольга Друг, завідувачка відділу Київ періоду другої половини 17-го, початку 20-го століття у Музеї історії Києва. Пані Олю, вітаю вас у нашій студії. Доброго ранку. Дивіться, от ми справді, ми вже чекаємо цього Різдва, хоча чесно вам скажу, я свою помешкання, свою квартиру завжди прикрашала, починаючи від Миколая за старим стилем і до водохреща за старим стилем, уже старим тепер, так, як ми святкували. Так. В мене все це в хаті було, тобто на так зване католицьке Різдво ми запалювали шопку на вікні, тим самим ніби долучаючись до усіх тих святкувань, які переживали наші друзі, наші родичі десь в Європі, десь за океаном. Тобто, напевно, не так важко буде нам адаптуватися до того, що святкування починаються раніше. Можливо, важче буде призвичайтись до того, що завершуються вони раніше теж. За григоріанським календарем, коли Україна перейшла святкувати на сьоме, це пройшло небагато, там 80 років, а відрізок, коли українці і кияни святкували 25 грудня, значно довший. Окресліть ці так. роки, щоб наші слухачі знали. Тому що це Різдво святкувалося з давніх часів, а коли вже різдвяна ялинка, то це десь з 30-х років 19 століття. В міську культуру вона прийшла і в Київ остаточно, як то кажуть, в 70-ті роки. Uh-huh. А от в селянській культурі тільки в Західній Україні, тому що, а от в Центральній, Південній і так далі, в селах до цього часу, що таке різдвяна ялинка, не дуже і знали. Ну, приклад такий, коли уже радянська влада захотіла з різдвяною зробити новорічну, і навіть випустили методички в 37-му uh-huh. році, що обов'язково, і так книга називала Новий год в дитячих садиках і так далі. І обов'язково, і всі, то сільські вчителі не знали, що воно таке, як його, тому що дідух був там дуже довго. А в міській культурі дідух і Різдво відзначалося трошечки інакше, хоча традиції тривали, особливо на Подолі, довгий час. До 1835 року, коли в Києві був магістрат і магдебурзьке право, угу. то, звичайно, на всі зимові свята, на Різдво, перед Різдвом і в церкву ходили, потім святкували Різдво, і студенти з Пудеї Києво-Могилянської академії ходили по хатам, співали колядки, разом із священниками вітали жителів і, звичайно, студентам щось кидали, як вони казали, міркували. Тобто, на ці зимові свята, на водохреща, це припадало на 6 січня, на контрактовій площі збиралися всі цехи і золота корогва, тобто на це київське ополчення разом з своїм полковником і в ошатніх строях з прапорами цеховими всі йшли до колони магдебурзького права на охрещення. Угу. Тобто це такий обряд існував довгий час.
колона магдебурзького права і зараз є на схилах так, вона. Дніпровських, які її дуже добре видно з лівого берега, коли їдеш. Ну і по набережній, коли їдеш. Так, вона зведена також. Була на місці хрещення, так було написано на ній в 1802 році, коли було підтверджено Києво-Магдебурзького права. Угу. Навіть після того, як уже царат влив Київ теж до такої ж самої адміністрування і міська дума, традиції залишалися. І на перед Різдвом обов'язково молодші члени родини ходили до своїх хрещених, носили святу вечерю. І навіть писав такий кореспондент в газети і журнали тогочасні, що от ми починаємо нові традиції, що ставимо ялинки, але ж не треба забувати і старі, про те, що обов'язково перед Різдвом великі кошики була і анонімно посилалися в тюрми, в дитячі сиротинці, в притулки. Тобто оце співпереживання і допомога, вона проходить незалежно від того, як змінилося Різдво, була різдвяна ялинка чи новорічна. І ми це бачимо сьогодні по широкому волонтерському руху. Тобто щось змінювалося, мода на святкування змінювалася. Називалася Різдвяна ялинка. Ніколи ви не побачите в дореволюційних листівках вітання, щоб там була ялинка. Тільки з Різдвяна. Поняття Різдва – це ялинка. А Новий рік – це світське свято. Ви от сказали цікаву річ, що спудеї ходили, колядували, міркували. Мірка – це ж те, чим їх нагороджували, так? Так, так. Ну і, звичайно, саме в стінах Києво-Могилянської академії зародилися ці вертепи з ляльками, з усими, де був і історія народження Ісусика, і сучасне, як там і цар Ірод, і так далі, все. І ці ляльки, і це ми знаємо, що це зародження нашого українського театру. Зараз воно вже змінилося не лялькові вертепи, а живі образи, самі актори. Так, так. І воно було і тоді, і ми знаємо, що збереглося, особливо в західних, на заході України, дуже живо, хоча і в центрі теж. Відроджується, так, насправді. Відроджується насправді це все. Вони в останню чергу силами якраз так, і студентів, молоді. Так, молоді так, це так, цікаво. Звичайно, вони... звичайно. І саме колись співали колядки і щедрівки, от і цей Щедрик Леонтович, я пишу вже ж, коли співали студентські хори під керівництвом Кошиця у Києві, так що це все воно пов'язане. Давайте спробуємо передбачити, чи легко буде нам з вами, сучасним українцям, дотримуватися уже цього нового календаря. Всі звикли, що Святий Миколай приходить до чемних, діток з подарунками до нечемних з різочками, так, чи з ремінцем, чи з чим там він приходить, у ніч з 19-го, з 18-го на 19 грудня. Чи тепер легко буде перейти з на інше, на 6 грудня? Ну, я так думаю, молоді так. Молодь давно вже відзначала і 25 грудня, і це все. Ті, хто вже більш старшого покоління, як я, вони звикли до цього, і наші діти вже виросли. Отже ж, їхні вже внуки, то я думаю, що так, це не складе якоїсь такої, ну, дуже великого супротиву. Вони це все сприймають спокійно і з радістю. А от старше покоління, можливо, буде дивитись і на те, як реагує молодь, і потихеньку, можливо, іще й старе відзначати. Нічого тут поганого мені немає. Теж здається, нічого. Це поки воно спокійно перейде, певні покоління, воно затвердиться, тому що навіть перехід від Різдвяної до Новорічної теж проходив з великими змінами і так далі. От, наприклад, до 17-го року Різдво відзначали 25-го. І це було головним чином як дитяче свято. Відзначали вдома. Навіть, ну, є дуже багато спогадів, проте от одне із них ми на нашій виставці, яка проходить в виставковому центрі нашого музею, ми приводимо спогади сина київського купця Новікова, які проживали на Подолі, що ялинку вони замовляли у молочниці, тобто у тієї людини, яка привозила з-під Києва їм молоко. Привезли їм ялинку, наряджали, потім вони йшли в церкву, приходили і святкували, звичайно,
до цього був піст, і це зрозуміло, бо в нас же ж після Григоріанського якось виходило не так. Ну так, робимо на два дні, наче то піст скасовуємо, а потім допустимо. І так тривало і дітям подарунки, і відповідно всі дитячі ранки проходили після 25-го, а Новий рік відзначали уже дорослі як світське свято, десь чи в ресторанах, чи в купецькому зібранні, чи проводилися вдома якісь вечори, де збиралося декілька сімей чи родин. І перед Різдвом, що об'єднувало родину, всі сідали за столи і робили ялинкові іграшки. Угу. Тому що це... Індустрії такої не було. У нас індустрії такої не було. Іграшки були привозні, звичайно, дорогі. І наші якісь робилися, але більш артілями. І якщо ми погортаємо київські газети кінця 19-го, початку 20-го століття, то побачимо, що такі заголовки, що це робиться на Різдво, ціни на продукти виросли. І тут же поряд ідуть ціни на дитячі іграшки, на ялинкові іграшки. Привозними і дорогими, але дуже цікавими, це були картонажні іграшки, їх називали дрезденський картонаж. Ну, чому він так називається? Тому що цей картонаж під тиском робили опуклі фігурки різні, потім вирізалися, склеювалися і зверху покривалися або золотистою, або срібною фольгою. І настільки тонка була робота, виготовлялося це в Дрездені, в Лейпцигі, і так затримувався цей дрезденський картонаж. Інколи повний набір коштував від 3 до 12 рублів. Mm-hmm. Ну, а ви запитаєте, а які ж ціни тоді на продукт? На гусака. І що можна було на рубель взагалі купити? Ну, на рубель 20 можна було купити свіжу тушку гусака. Угу. На 60 копійок десяток яєць. То на 12 рублів це 12 тушок? Ну так, звичайно, сім'я з не таким достатком, а їх була більшість, просто власноруч могла купити за 1 рубль картон, самим вирізати, склеїти, це те. Теж був варіант, але зачастую купували звичайний картон, папір і сідали, всі разом робили. Або у нас є в музеї речі, які зроблені в київських родинах і досить відомих родинах, наприклад, українського поета Павла Мазюкевича. В 907-му в родині Мазюкевича народилася донечка Дінора, яких і робилися ці іграшки, наприклад, лис мисливець, там коза і так далі. Виставлені. А як потрапляють до вас в музей отакі речі, які є родинними реліквіями? Ну, ті, які з родини Мазюкевич, якщо конкретно, то вона сама заповідала, що і меморіальні речі, і побутові речі перейдуть в наш музей. А буває так, що люди самі приносять, дарують. На цю виставку, яка зараз у нас проходить, я хотіла б згадати два імені, які просто на виставку дали, тому що ці іграшки для них як сімейна реліквія. Наприклад, родина Суворових і Курмазів, в них є зразки дрезденського картонажу. Mm-hmm. Колекціонери за ними бігають. А це у них родинне, ще від бабусі, від прабабусі, ще від початку 20-го століття. І дійсно, навіть зображення зроблений Амур на колісниці ніколи не скаже, що це з картону. Чи там паровозик такий. А ви знаєте, от ви розказуєте такі речі, я подумала, як індустрії вбили таке сімейне, якесь колективне креативне середовище. Так? Коли, справді, ви кажете, родина сідала і готувалася до Різдва, і їх об'єднувала одна ідея – прикрасити ялинку, виготовити ці іграшки. Ну і, звичайно, що це реліквії сімейні. Так, це сімейні реліквії. І ну, це об'єднувало, от, наприклад, нам Ірина Халявка, це донька відомого українського дослідника української поезії Юрія П'ядика. Вона передала на виставку, каже, тільки на виставку, бо це ми зберігаємо сім'ї. Її тато, вона 40-го року народження, її тато робив для дівчинки ялинку вже в період, як звільнили Київ і все. Сам розфарбовував і вішав, і вони кожного року цю пам'ять зберігають. Тобто, для
кожної родини будь-яке ялинкова іграшка – це пам'ять про своїх рідних і так, близьких. Це точно. І навіть коли приходять на виставку і дивляться, то для дітей це просто от цікаво, які були іграшки. Для більш дорослого вони обов'язково згадують своїх рідних, яких уже з ними немає, а говорять, от таку іграшку купила мама, або от така в мене була в дитинстві. І це позитив, це дуже гарно для відвідувачів. Пані Олю, знаєте, про що вас хочу запитати? От наша традиція на Святого Миколая – подарунки класти під подушку. Колись я, коли була студенткою, в гуртожитку жила із однокурсницею з Закарпаття, вона клала мені на Святого Миколая подарунки в капці домашні, в тапочки, так? А що в Києві домінувало, якщо знаєте? Яка традиція? Я тільки знаю, що клали і під подушку, і не на Миколая, на Різдво, під ялинку. І, звичайно, самі необхідні от такі речі. Ну, те, що ми класично знаємо з фільмів, що біля каміну там шкарпетки і так далі, це у нас не було прийнято. Це європейська традиція. Це більш європейська, католицька, західна традиція. Тобто у нас подушка. Такого, да, у нас в основному так. Дивіться, яке у нас цікаве Різдво виходить уже в 21 столітті. Дідух все рівно є, він живий. От особливо в західних областях, у Львові це взагалі культ дідуха, там навіть коли закінчуються різдвяні свята, його привселюдно на площі біля ратуші спалюють. Все частіше і частіше навіть в Києві, в родинах, поруч із ялинкою, чи то, ну, за радянськими традиціями новорічна, так ще кажуть, так. Але різдвяна ялинка, і все рівно кладуть дідуха, хоча б сніпок із пшениці, як символ дідуха. Тобто, які цікаві нашарування усіх епох, усіх традицій і усіх святкувань. Може, в цьому і є краса нашого Різдва теперішнього? Ну, звичайно. Я знаю, що коли минулого року ми робили виставку по історії ялинкової іграшки, то були майстер-класи, як робити дідуха. Приходило дуже багато молоді і старшого покоління, не лише діти. І вчилися, як зробити це. Все-таки, як би там не було, ми хліборубська нація. І любов до цього у нас зберігається протягом... Це якесь от наша ДНК. А які прекрасні із соломи, золотистої із рогожки, соломи так. Зірки різдвяні, чи павуки різдвяні, так. От в музеї Гончара я часто так, бачу. Так, ну і музей іграшки має такі Пирогови, от вони це виставили. Ну, павук – це символ народження світу, і так говорять, що саме павук заплів ті ясла, де родився Ісусик. Тобто, от такі, як робити павук і все. Він коливається від повітря і все, він захищає і збирає за повір'ями павук у приміщенні, збирає весь негатив, усе, і після свят він спалюється. Ну, а зірка – це зірка, це різдвяна зірка, це символ уже народження нового так, року. Так, і різдвяна ялинка до революції, вибачте, що перебила, то вона мала свої канони, як її наряджали. Наверху – Віфлеємська зірка, поряд ангели і всі небесні сили, нижче трішечки представники з фауни, потім і ще нижче тваринний світ, там підводний і так далі, і внизу могли ставати фігурки там Діви Марії, Ісусика, тобто це були такі канони, янголи обов'язково. Ну, а коли після десь 20-х роках уже в Києві в 20-му році утвердилась радянська влада, до цього ні, там було змін дуже багато влади. Так, так. Спочатку спокійно ставилася до того, що відзначала Різдво. Потім, звичайно, це було ідеологічно для них неприємлимо. З 20-х, 22-х, 26-х років особливо сильно був натиск на те, щоб не ставили різдвяні ялинки. Потім 29-го рішенням партійного пленуму взагалі було заборонене Різдво. І до кінця 35-го, по суті, заборонено було і Різдво, і різдвяна ялинка. У нас залишається хвилина з лишком, аби ви ще трошечки сказали про виставку,
Київська ялинка від 19 століття до сьогодення, і запросили наших слухачів і слухачок її відвідати. Так, ця виставка відкрита в музейно-виставковому центрі Музею історії міста Києва на Богдана Хмельницького, 7, це метро Театральна, працює всі дні, крім понеділка і вівторка, вихідні, з 12 до 19 години. Запрошуємо вас познайомитися не лише з історією іграшок і подивитися повністю зріз побутування і інтер'єри кінця 19-го, початку 20-го, 50-ті, 60-ті, 70-ті, 80-ті. Нашу іграшку Євромайдану нам Музей революції дав, дуже цікаві іграшки, які були на цій ялинці. І просто надихнутися іще новими іграшками, які робить наш український бренд «Різдвяні історії». Розписані повністю, особливо цікаві це кулі, такі шари з візерунками, з орнаментами, притаманні ті чи іншому регіону України. Угу. Дуже цікаво. Ну, тут головне, щоб ніяке московське диявольське залізяче не летіло на Київ у ці святкові дні. Ми знаємо, як минулого року вони взимку нещадно нищили нашу інфраструктуру і нас тероризували. Тож будемо сподіватися на успішну роботу наших Збройних сил, нашої протиповітряної оборони. І не забувати, що Різдво – це свято, яке об'єднує всіх. Нас, українців, цьогоріч Різдво уже об'єднує з усім християнським західним світом. Ми святкуємо разом, не чекаючи вказівки із Москви. Тож святкуйте радісно, святкуйте по-українськи, відвідуйте виставки і будьте здорові. Дякую за цю цікаву розповідь нашій гості, пані Ольга Друг, завідувачка відділу Київ періоду другої половини 17-го, початку 20-го століття у Музеї історії Києва.